Туристичні родзинки, історичні і культурні пам'ятки, а також природні надбання. Всі візитки Сваляви тепер на одній мапі. У одному з закладів презентували першу версію туристичної мапи міста. Це той атрибут міста, який завжди буде в нагоді для гостей, для наших партнерів, в тому числі іноземних. Це ті речі, якими ми можемо ділитися нашим містом, які показують наше місто насправді. Так як Закарпатська туристична організація Федір Шандор особисто займається створенням туристичних карт міст Закарпаття. Сьогодні була презентована четверта з таких карт. І завдяки фінансуванню Павла Ганенця ми будемо мати також можливість їх розповсюдити, видрукувати великим тиражом та надати в користування шкільним спільнотам міста Сваляви. Сьогодні ми презентували таку демо-версію карти, де ми зобразили історичні визначні місця міста Сваляви. Ми її дали на доопрацювання, збираємо зараз пропозиції і будемо вносити також правки для того, щоб вона була досить довершена та досконала. Брошура з кольоровою мапою, з позначеними локаціями, що стануть цікавими для туристів. Короткий опис кожної з них та логічно побудований маршрут. Над картою працювала місцева громадська організація та відомий туризмознавець Федір Шандор. Тематичні. Тут є що робити. Свалява 19 століття, да, Свалява і скульптури, Свалява відомі письменники, да, єврейська Свалява, дві синагоги. Багато таких моментів, не буду зараз розказувати, з другої сторони карти є пояснення. Карта, тому вона така легка, вона складується, бачите, засунув собі. Да, от такий туристичний формат, можна її согнути. Представники місцевої влади, культурні діячі, працівники освіти та небайдужі свалявчани зібралися, аби побачити, чим славиться рідне місто. Як зазначає Федір Шандор, версія путівника лише початкова, тому кожен присутній мав можливість висловити свої пропозиції щодо вдосконалення мапи. Ми отримали дуже гарні ідеї щодо того, як осучаснити дану карту, зробити її більш доступною для користувачів смартфонів, тобто додати якісь QR-коди, можливо, записати аудіогіди та додати ще якісь продукти, які б зробили повний комплект туристичного такого сувеніру міста Сваляви. Сьогодні ми мали можливість отримати ідеї та правки від освітян міста Сваляви, тобто адміністрації шкіл. Також долучився Свалявський коледж, який має також відділ туризму. Примірники розмістять у закладах освіти громади, аби школярі та вчителі мали змогу глибше пізнати історію, культуру та природу рідного міста. Для кожного жителя Свалявщини, і не тільки, як кажуть, Закарпаття, а саме є родзинка, де ми проживаємо. І для наймолодших це дійсно на уроках рідного краю, природознавства, народознавства. Діти пізнають, ознайомлюються з тими містами, де проживають, з тими цікавинками і родзинками, які вони практично щодня зустрічають, але, можливо, на жаль, не все про них дізнаються. Раді і вдячні Сольва Прогрес, для співпраці залучили заклади освіти, нададуть їм шкільні карти, де на уроках будуть надавати учням урок для пізнання своєї Свалявщини. Патріотичне та культурне виховання займає одне з провідних місць у освіті сучасного молодого покоління. Тому мапа стане хорошим доповненням під час уроків. Що ми є курортний регіон, ми є родзинка Закарпаття, тому дуже потребували такого унаочнення нашого регіону. Що стосується розповсюдження його у школах, у дитсадках, то карта безпосередньо буде на допомозі учителям народознавства, історії рідного краю, історії України, оскільки дуже мало людей, які проживають у населеному пункті нашому, знають її, його історію. Я, як корінна свалявчанка, мені дуже цікаво і горда з того, що нам зараз запропонували карту, запропонували внести зміни, свої корективи. Також на заході презентували осучаснений гімн Сваляви. Нове аранжування та чуттєве виконання представила очільниця місцевого хору. Це була презентація оновленого та осучасненого варіанту гімну, який був написаний ще на початку 2000-х років нашим місцевим громадянином, поетом і громадським діячем Михайлом Івановичем Турком. Цей гімн виконував наш славетний хор імені Чайковського.
Він звучав впродовж багатьох років на всіх урочистостях, на всіх цікавих заходах Свалявщини. От, але новий варіант – це та сама мелодія, ті самі слова, але більш сучасний ритм, більш сучасний аранжировка, яку написав Ярослав Біличко. У громаді й надалі активно працюють над розвитком туризму та вже готують нові проекти. Плануємо доповнити карту Сваляви листівками. Плануємо виготовити старовинні листівки, тобто витягнуті фотографії, оцифровані та трошечки перероблені в форматі такої гостьової листівки. І, можливо, це буде перелік топ-місць, які рекомендується відвідати в місті. Але, як ми вже сьогодні згадували, кілька років тому Свалява отримала власний торт. Сьогодні ми маємо власну туристичну карту. Наразі мапа Сваляви вийшла тиражем у 1000 примірників. Після внесення правок, а саме додавання QR-коду, запис екскурсій та ряд інших змін, кожен охочий матиме змогу придбати путівник та дізнатись більше про мальовничу та багатокультурну Сваляву.